Вже протягом декількох днів ділянка поруч з будинком Русова на вулиці Садовій огороджена. Територія навпроти центральної арки наразі розрита, а на місці працює техніка. Вже втретє ділянку біля будинку Русова розривають. Спочатку підключали комунікації, потім перекладали плитку, що сповзла через сув ґрунту. Ну а зараз підключають електромережі. Як вважаєте, чи не забагато маніпуляцій? Про те, що тут проводять заміну комунікацій, наша знімальна група дізналася від самих робочих. Однак на питання, чому це не зробили раніше, наприклад, під час реконструкції будівлі, до того, як була покладена плитка, чіткої відповіді ми не отримали. Підключення світла. Подключение Новые света. Кабеля будут вводиться. Ага. А не знаете, почему там сначала это не сделали? Просто стелят же сначала кабеля, а потом плитку. Ну, тут был цвет, потом его отключили почему-то. Сейчас наверное, снова по станцию вводят, строят. А ось одесити цією ситуацією обурені. Адже на те, щоб розрити ділянку і знову постелити плитку, виділяються чималі гроші з міського бюджету. Однак представникам місцевої влади наших з вами коштів для нас точно не шкода. Було спочатку план составити, мабуть, якийсь. І робити це все одновременно, розрити, робити так, як положено. А розривати і робити спочатку щось одне, потім друге, потім третє. Технології, видимо, нарушають. Я не знаю, в чому справа. Ну зачем такое делать? Это совершенно непонятно. Наверное, не специалисты работают или деньги отмывают просто. А это не может не возмущать, вы же понимаете. Мы не умеем прокладывать коммуникации, прежде чем ремонтируем здание. Да, забыли проложить сеть. Потрясающе. Ще у квітні минулого року вже йшлося про необхідність оновлення інженерних мереж для архітектурної пам'ятки. Міське управління капітального будівництва навіть оголосило тендер на виконання таких робіт. І от у березні роботи вже почалися. Як повідомляє інтернет-видання «Пушкінська», цитую, «Роботами займається компанія комунікації та інженерні мережі. Вона виграла тендер у 2020 році, запропонувавши за свої послуги 5,3 мільйона гривень. Як зазначено в паспорті об'єкта, роботи повинні закінчити до 31 серпня. Кінець цитати. Підсумуємо. Наразі у будинку прокладають інженерні мережі зовнішнього електропостачання. У технічному завданні зазначено, що біля будівлі побудують трансформаторну підстанцію і повністю оновлять електромережу. Однак чому ці роботи не були проведені комплексно, одночасно із заміною інших комунікацій, так і залишилось незрозумілим. Ось займаємося тепер так званою сізіфовою працею. Розкопуємо та закопуємо. І так кожні півроку, тільки причини різні. А може, саме так в Одесі вирішують проблему безробіття? Діана Альбітар, Юрій Шинкаренко, Інформаційна служба новин.